У зв'язку з бойовими подіями, які сталися на території нашої країни, неможливо було отримати, доставити цей вантаж до міста Запоріжжя у зв'язку з загрозою. Тому для того, аби ці лікарські засоби потрапили до міста Запоріжжя, керівництво звернулось до волонтерів волонтерського центру «Поляниця», аби доправити цей вантаж до міста Запоріжжя. Вони відгукнулися з радістю. На власному транспорті із Запоріжжя до Києва за медикаментами відправився Роман Левада. Чоловік розповідає, незважаючи на ризики, погодився допомогти одразу. Я просто на це навіть не звертав уваги, із-за того, що ми всі розуміємо, ми кожен день бачимо, як люди до нас звертаються, що їм потрібно, не тільки по медикаментах, а й дітям по памперсах, і по їді, і по всьому, то це так наглядно видно, що ти від цього нікуди не дінешся, ти навіть вже не думаєш ні про свій автомобіль, ні про своє життя. Ти от думаєш, як допомогти, щоб нам всім вижити, щоб ми перебороли ворога. До Києва Роман Левада прямував вже з вантажом – допомога для київських військових. Каже, шлях до столиці був непростий, через що виникла затримка. Я взагалі не планував ночувати в Києві. Я мав одразу до комендантської години виїхати з Києва. Я думав, в дорозі десь заночую. А так попало, що я тільки десь у 7-й годині тільки до Дарнесі добрався. Коли я поїхав, я трохи вже стемніло, нічого не світиться, під'їхав під міст і орієнтація пропала, бо навігація не спрацювала і я не знаю, куди мені їхати. І виключив світло, включив аварійку, включив світло в салоні і став чекати на тих, хто або військові, або поліція, щоб до мене під'їхали і далі мені допомогли в моїй ситуації. Так воно і буквально швидко среагували, під'їхали, розпитали, чого, що, і допомогли до блокпоста доїхати, а далі мене блокпост до людей поселив на ніч переночувати. Загалом дорога тривала 1,5 доби, каже Роман Левада. Усі ліки були передані на підстанції швидкої допомоги Запорізької області. Новини на Суспільному. Запоріжжя.